Хотя уже прошло 9 лет без малого с того момента, я хорошо помню это путешествие в Карпаты и подъем на гору, как мы шли, как овечки друг за другом. Я тебе люблю, як вітряк у Петрівку, розумію, таку пору жару, ну, та не я такої жари, як колись було, ну, 35 градусів, ми б так не йшли, розумієте, прокладно досі, жара. Ну і він пішов на гору, на Попіван, де вже має високу гору, і він це приймав, я вам покажу. Ну, не. І там поклали знак висоти, висоти, то впаде будемо. Він може давати світовий груз, окремо ввести у Будапешт. Так ви це розумієте, світовий може передати світовий. Ось такий. То є малий Петро. Петро, тут гора. Петро. То все повторні. То не нежки полино, а потім долина смерті там є, то є скала смерті. А чому вона смерті? Тому що люблю місце. Этот было довольно жарко для высокогорья. Так я, наверное, думаю, градусов 20. Там на вершине, конечно, было градусов 10-12, а вот пока поднимались, было жарковастенько. А, да. Но это не чисто мрамор, это мраморизованный известняк. У Владика легкое одно не работало, как потом оказалось. Я тоже там пыхтел. Трудно снимать, на самом деле руки дрожат.